рік він мав статус зниклий безвісти. Як дружина, ти розумієш, але прийняти ти цього не можеш. Ти думаєш, ну як так, ну як роками чекати, ну це ж неможливо. Це ж чи він живий, чи він не живий, чи де він, що з ним. Ну, тобто це неможливо. Як уже писано, призреко пришені його, вольний, невольная, і все ж невідені чоловіка любовче, слава отцу і сину. Як оте і сила стрісення, то пристану вольний. Постійно я була з ним на зв'язку, і коли якраз звільняли Херсон. 1 жовтня ми вже не змогли зв'язатися, 30-го ще спілкувалися, а 5-го мені вже принесли сповіщення про те, що він зник безвісти. Був обстріл у Херсонській області. Хлопців накрило, але їх не могли забрати звідти. І місяць вони ще там були аж до тих пір, поки не звільнили Херсонщину. І тоді тіла знайшли його, Юрка і ще хлопців. По ним гатили всім, чим можна, і там неможливо було вже опізнати. Я чекала на проведення ДНК-експертизи. Вона за різних обставин не могли її зробити. То співпрацівники на лікарняному, то співпрацівник пішов у відпустку. Тобто отак я чекала, почекайте ще 2 тижні, почекайте ще 2 тижні. Тобто ти розумієш, кажеш, так, ще почекай, так, ще. Але ж ти все одно, як дружина, я дихати не можу. Ну, я нічого не можу. В мене сціпеніння. Мене досі дивує, як люди після такого ще живуть. Я не розумію зараз. Люди кажуть, що легше буде. І Юру знаю. Та майже 15 років, як знаю, разом знімали, монтували. Він навіть, ну, наче мій підлеглий, в принципі, був, да, але, ну, в першу чергу він був моїм другом. Він не міг не знімати, він завжди щось класне робив. Розстраювався, якщо в нас щось не виходило. Він неймовірна людина. Там хтось загинув. Там вообще... Коли я ждала Юрка, я просто сходила з розуму, і мені треба була підтримка, і я почала шукати жінок з такими ж проблемами, як в мене. Я дізналася, що їх нереально багато. Ми познайомилися, і я почала робити фільм документальний. Хто мама, як не я? Розумієте, в мене такий син, я б його не втримала. Що я подумала, що це все, це кінець, що ми більше ніколи не побачимося.